Війна 21-го століття, війна технологій, війна, в якій кількість робототехніки переважає кількість військових на фронті. А удари дронами більш точніші та більш ефективніші, ніж удари ракетами. Аби зрозуміти масштаби важливості, Зеленський навіть підписав указ щодо створення у структурі ЗСУ окремого роду сил – сил безпілотних систем. А Кабінет міністрів виніс постанову, згідно з якою Україна може закуповувати бойові безпілотники для ЗСУ через відкритий портал «Прозоро». Ситуація в Україні з безпілотними системами з початку повномасштабного вторгнення змінилася колосально. Як показує практика та звітність експертів, найбільша кількість дронів зараз використовується саме в цій війні. Про кількість видів можна говорити до ранку. Наземні дрони, надводні, підводні, повітряні, ударні, камікадзе, розвідники, мінувальні. Працюють вони всі чудово. Розбиті російські позиції, знищені танки, розвідка по ту сторону фронту, удари по глибокому тилу. А про Чорноморський флот РФ і годі говорити. Адже саме дронами українці змогли розгромити його третину. І майже кожна з раніше перерахованих позицій виробляється в Україні. Але не слід недооцінювати ворога. Росія теж невпинно продовжує закуповувати дрони, намагається робити їх в себе. В цих безпілотних перегонах ми на рівних. А дехто каже, що Росія навіть переважає. Тому зупинятися в розвитку не можна, бо дронів треба більше. Як допомогти військовим в цьому? У Федорова є ідея. Українці можуть паяти FPV-дрони вдома. Створюйте FPV-дрони удома, долучайтеся до знищення ворогів власноруч. За час повномасштабної війни уряд змінив поліси для виробників-безпілотників, прибравши блокери і створивши для них умови. Це дало старт масовому виробництву. Саме тому я й казав, що мільйон FPV-дронів за рік – це реалістична ціль. Зараз виробництво розвивається, і поки компанії набирають обертів, особисто можете рухати Україну до перемоги навіть у тилу. Ініціатива викликала неабиякий резонанс. Думки розділилися, але критики серед звичайних громадян все ж більше. Я думаю, це класно, що люди щось придумують нове і стараються якось допомагати армії. Техніка, яка буде використовуватися на фронті, потрібен якийсь контроль цього всього. Я вважаю, що це не вихід, бо держава сама повинна визначити, де робити і як робити. Павло Нарожний – засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Людина, яка напряму пов'язана з війною, заявив, що така ідея є ідіотизмом. Будь-яке виробництво конвеєрне, воно ефективніше, більш якісне. За тому, мануфактурку. Що, давайте, дітки в школах будуть робити артилерійські снаряди. Військові також не в захваті від таких ідей. У них є побоювання, що зібраний дрон вдома, який неналежно перевірив інструктор, потрапить на фронт. Його хтось підключає і воно не працює. Ми це вже проходили, тому я вважаю, особисто я вважаю, що FPV-дрони повинні збирати інженери, професіонали і люди, які в цьому хоч щось розуміють. Якщо ми будемо їх збирати в школах, там, в дитсадках, в ПТУ там, чи будь-де інде, ну, на жаль, успіху ми мати не будемо. Але ті, хто на пару з Федоровим просувають таку ініціативу, мають іншу думку. Проєкт Victory Drones підтримує позицію, що краще все ж масштабне виробництво. Але наголошують ще раз, це не основа, це просто допомога. Вони пояснюють, як збирати дрон, проводять безкоштовне навчання та перевіряють кожний дрон, зроблений вдома. Більша частина критики була від тих, хто не розібрався до кінця в цій ініціативі, тому що це було сприйнято, як наче пропонується організувати виробництво мільйона FPV-дронів на кухнях. Це не так. Зрозуміло, що це не замінить промислове серійне виробництво, це не замінить уніфікацію, стандартизацію. Одначе, це дає ряд інших переваг. Це консолідує суспільство з тим, що може кожен допомагати фронту. Це дуже підтримує, коли людина розуміє, що її саме дрон, військові дають фідбек,
значить, працює на фронті і дає можливість спасати життя. Втім, очевидно, що ні домашні дрони, ні навіть волонтерські ситуацію не змінять. Щоб виграти цю війну, потрібно масштабувати промислове виробництво безпілотників. Але тут є проблема. Кадровий голод, він надзвичайно великий, і кожен, хто отримує навички нової спеціальності і просто направить своє резюме в певний момент для того, щоб працевлаштуватися на лінію зі зборки квадрокоптерів в Україні, це вже буде невеличка перемога. Тож, коли ми говоримо про такі масштабні проекти, котрі започаткувала Мінцифри, то це в першу чергу не про виготовлення на кухні дронів, а це про отримання практичних навичок. І це, напевно, один з найкращих прикладів у світі щодо поширення інформації про професію інженера майбутнього. Тому саме в цій війні дронів перемога нам забезпечена тільки якщо, окрім великої кількості домашніх і волонтерських дронів в Україні, буде серйозна державна підтримка цієї галузі. Як ви вважаєте, як та чим можна подолати Росію в таких дронових перегонах? Пишіть свої думки в коментарях.